Підсумки року роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області підвела його очільник під час зустрічі з журналістами. В першу чергу Анастасія Пантик розповіла про своєчасність виплати пенсій. Враховуючи святкові та вихідні дні, у січні наступного року урядом було прийнято рішення частково виплатити пенсію за січень вже в грудні 2016-го. Виплата вже розпочалась із 27 грудня. На сьогоднішній день у нас порядка 112 тисяч пенсіонерів отримують пенсію достроково. 42% від загальної потреби. Місячна потреба в нас на виплату пенсії в середньому складає 480 мільйонів. Пенсійним фондом області спрямовано на виплату зараз січневої пенсії у грудні порядка 206 мільйонів гривень. В зв'язку із збільшенням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб згідно із державним бюджетом 2016 року, з 1 грудня поточного року було проведено масовий перерахунок пенсії майже 234 тисячам закарпатських пенсіонерів. Зокрема, у 212 тисяч пенсія підвищилась, а середній розмір збільшення становив 108 гривень, констатує посадовець. Вперше зроблено підвищення пенсії або переведено підвищення пенсії жінкам, які скористалися правом виходу на пенсію 55 років. В травні місяці цього підвищення не було, а от з грудня місяця жінки, які мали стаж роботи 30 років або більше стаж роботи 33 і так далі, значить вперше їм йшов перерахунок пенсії. В середньому так само цим жінкам доплата йшла у порядку до 100-108 гривень. Що ж до законодавчих змін у пенсійній системі в наступному році, то очільник Пенсійного фонду Закарпатської області відзначила закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким передбачено тимчасово протягом всього наступного року встановити ліміт максимального розміру пенсії, який не повинен перевищувати поріг в 10 тисяч 740 гривень. Тут було згадано і про механізм встановлення пенсій. Сьогодні, коли ми призначаємо пенсію, у 16-му році ми середню заробітну плату по Україні для розрахунку пенсії беремо за 13, 14 і 15 рік. У 17-му році ми повинні брати заробітну плату за 13, 14, 15, 16. Ви самі розумієте, що вона буде значно більше. І пенсіонери, які будуть виходити на пенсію у січні місяці, подавши нам документ для призначення пенсії в січні місяці, будуть мати значно більший розмір пенсії. В цьому році було значно підвищено і сервіс надання послуг, розповідає посадовець. Відтак, на сьогодні працює спеціальний веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, який дає можливість отримати практично всі послуги, не виходячи із дому через всесвітню мережу інтернет. При цьому потрібно мати електронний цифровий підпис. Також, починаючи із 1 липня 2016 року, в області працює система централізованого призначення та виплати пенсій, а всі подані документи громадянами скануються в електронний варіант.